Що відбувається з Матвієнком? Третій матч і, по суті, третій провальний. Мені здається, там певні якісь мають бути особисті речі, бо просто дивіться, це дійсно футболіст, який, можливо, інколи помилявся. Це факти, була така історія. Але він помилявся настільки регулярно. Бо якщо зараз відбувається, він максимально впевнений в власних силах. Він в боротьбі не дуже якісно відіграє. Там в епізод 23 хвилина була подача штрафний майданчик, він наче бореться, наче не дивиться за спину. Так, і навіть не дивиться туди. Це ж було вже. На флангах передачі. Він на фланзі сьогодні мені максимально нагадав Тимшика. Передачі, таймінг їх максимально не своєчасний. Відкривання під те, щоб отримати передачу, теж якісь незрозумілі. Добре, він там міг програвати, невдало грати в обороні, але на м'яч він завжди себе спокійно почувався. Сьогодні перший тайм дав за спинку один раз, так, коли Циганков прострілював Новонат. Ця передача, умовно, потенційно передгоріла, вона могла би десь трошечки підфарбувати це враження, але ця передача не стала потенційно гольовою. І зрозуміло, що вже десь хвилині на 30-й було зрозуміло, що проситься заміна. І, по-моєму, навіть в трансляції Миколенка показали, забули цей момент, очевидно, він розминався. Причому активно. Так, активно розминався, тому що Віталік виходить, допомагає.